Ну, якщо порівнювати ситуацію на минулих тижнях, то відмічаємо незначне зростання. Але якщо такісь на більш тривалу перспективу подивитись, то можна констатувати, що проходить така стабілізація. Тим паче, що ліжок, які розвернуті у нас для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, вистачає на сьогоднішній день. Заповнено хворими і особами з підозрою 24% цих ліжок. 88% розгорнутих ліжок забезпечено киснем. Так, і чи відома вже приблизна дата початку вакцинації від коронавірусу жителів Житомирщини? Ну, на жаль, це не залежить від нас. Було повідомлення, що вже 15-го нібито повинна розпочинатись вакцинація, але станом от сьогодні 15-ї вакцини ми ще не отримали. Ми активно збираємо дані про медичних працівників, які бажають щепитись, тому що щеплення – це добровільне.